ще минулого століття дослідники безсмертя помітили, що на молодість і на тривалість життя впливають особливі місця планети. Їх називають блакитними зонами, тобто такими, де люди живуть рекордно довго. Пояснити феномен блакитних зон науковці ще й досі не можуть. І це робить їх містичними оазами. Подібну зону довгожителів ми відшукали і в Україні. За прогнозами геронтологів Всесвітньої організації охорони здоров'я до 2050 року, саме вона потрапить у топову десятку місць, де люди житимуть найдовше. Сьогодні трійку блакитних зон довгожителів складає територія долини Хунза у Пакистані, італійське містечко Ачароллі та японський острів Окінава. Саме в цих трьох місцях мешкає найбільше рекордсменів, які вже відзначили своє сторіччя. Та жителі острова Окінава, окрім рекордного віку, дивують ще й неймовірно молодим виглядом. Там я просто не вірив, узнавая реальний возраст людей. От пливемо ми на лодці, з нами капітан. Це такий 50-літній мільйонер, як от тобі кажеться, американський якийсь, а йому 85 років, там, наприклад. Ніколи не скажеш. І чувствую себе молодим і повним сил. Телеведучий Дмитро Комаров нещодавно повернувся з острова Окінава, куди їздив у пошуках секрету довголіття. Там в одному місці можна побачити пам'ятник з надписью. В 60 ти ще младенець, в 70 ти ребенок, в 80 ти в самому розквіті сил, в 90 все тільки починається, а в 100 ще вся життя впереді. І дійсно, сьогодні більше тисячі окінавців, їм вже більше 100 років. Але що допомагає окінавцям зберігати не лише феноменальне довголіття, а й життєву активність та молодий вигляд? Виявляється, окрім здорового харчування, активного способу життя та позитивного настрою, місцеві мешканці щодня виконують особливі медитації, метою яких є входження в контакт із космосом та наповнення організму його енергією. Можна вірити, можна не вірити, але... Ви знаєте, віра на самом деле многое дає. А от унікальну українську зону довгожителів ми відшукали в Карпатах. Мені так треба, так треба. Співачка Лама родом з Івано-Франківщини. І саме її фото у жовтні 2017-го облетіло десятки світових ЗМІ. Зірку затримали в турецькому аеропорту через надто молодий вигляд. Прикордонник просто відмовився вірити її паспортному віку. Ми підійшли. Він мені показує на там, де написано мій рік, так показує, що це не співпадає. Історія набула такого резонансу, що її не обійшла увагою навіть кінодіва Голлівуду, американська зірка серіалу «Всі жінки-відьми» Аліса Мілано. Акторка прокоментувала це на власній сторінці у соцмережі. Вона написала, що вона би також би хотіла мати таку проблему в аеропорту. Не проти би мати таку проблему. Лама зізнається, за все життя не зробила жодної пластичної операції і не пила молодильних пігулок. Вона відчуває себе на 20, хоча насправді їй 41. Виявляється, своїй молодості співачка завдячує магічній силі води Манявського водоспаду, перлині її рідної Івано-Франківщини. Ідеш, купаєшся, зразу такий заряд енергії на цілий день. Щось на мене повпливало енергетично. Хоча не зовсім це можна пояснити. Манявський водоспад здавна вважався чудодійним місцем молодильної води. За переказами, це місце містичне, тому що ця вода омолоджує. Якщо скупатись у ній. Здесь грає роль навіть не стільки вода, хоча би там теж є свій смисл, скільки іменно то місце, на якому цей водопад знаходиться. Згідно з історичними даними, колись тут було одне з найперших у Європі язичницьких капищ. Слов'яни приносили сюди дари богові вічної молодості – ярилу. Він уособлював весну, розквіт та довголіття у наших предків. На даний момент, хоча капіщ уже самого нет, но місто зберігає свою енергію, місто дає свою молодість. Енергетика цього місця діє і на жителів сусіднього села Манява. Місцевому мешканцю Степану Васютчину 97. А він вивчає новітні програми з іноземних мов та нещодавно освоїв британський курс із теології.
тим людям, котрі цікавлять, то я ті книжки даю. Юстині Олійник, 91. Бабуся активно виступає в місцевому співочому колективі та складає коломийки. Наїлися вареники, напилися юшки, любилися цілу ніч, помнули подушки. Вода у нас така, що аби ти як розморився такий, а в воду цю зайдеш, з води виходиш дорогу. А ще водоспад врятував від смерті доньку Юстини Марію. Немовлям дівчинка захворіла тяжкою хворобою. І за прогнозами лікарів, от-от мала померти. Я вже думала, що ця дитина помре. Я йшла дивитися, чим вона дихає, і слухала. Тоді Юстина віднесла доньку до водоспаду і вмила водою. Тієї ж ночі дівчинка одужала. Зараз Марії 65. Від моменту її чудодійного порятунку вона жодного разу не хворіла. Навіть за студою. Лікарні не було, я не знаю, що таке. Ніякого уколу я не мала, ніякої таблетки не пила. Ні. От яка я завелика, яка я, то є моє то життя, що воно мені дало. Все. Як же пояснити феномен цього водоспаду? Місцеві кажуть, його чарівна вода зменшує біологічний вік людини. А далі організм починає вірити, буцімто він значно молодший. І відмотує всі фізичні процеси назад. 30-річний Богдан Савлюк погодився на невеличкий експеримент. Ми вимірюємо його біологічний вік спеціальним японським обладнанням. Якщо вірити показникам, зараз організм Богдана почувається на 15 років. Але чи зміниться щось, коли він скупається у Манявському водоспаді? Незважаючи на холод і те, що вода забруднена глиною після вирубки лісів, наш герой впевнено крокує у крижаний басейн і занурюється. Тепер вимірюємо біологічний вік Богдана ще раз. Показник зменшився до 12 років. Цей самий момент, коли кайфуєш. Ладні відчуття. Виходить, молодильна сила Манявського водоспаду справді працює. Але яким чином ця вода змушує людський організм забути свій справжній вік? Мешканці Маняви вірять, що воду і територію навкруги водоспаду насичує особливими космічними вібраціями так званий блаженний камінь, розташований поруч. Він має непояснену досі потужну енергетику, яку можна відчути, приставивши до валуна руку. На шкірі одразу ж відчувається дивне поколювання. Ніби щось пульсує зсередини брили. Дослідники вже не раз перевіряли камінь геофізичними приладами. Виявилось, що його енергетичні потоки спрямовані виключно вгору. Так, ніби камінь передає або отримує інформацію з неба. То невже цей валун має якийсь невидимий канал зв'язку з космосом? І саме він впливає на довголіття місцевих мешканців.